Вночі окупанти знову атакували Україну. Так, під прицільним обстрілом вчергове опинилась Дніпропетровщина. За словами голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченко, росіяни 6 разів скеровували свої гради та важку артилерію на Нікопольський район. Усього обстріляли 3 громади. Туди прилетіло щонайменше 70 снарядів. У Червоногригорівській та Марганецькій громадах побиті з десяток приватних будинків, кілька господарських споруд, автівки, газогін та лінії електропередач. У одному будинку зайнялася пожежа. На щастя, люди не постраждали.